Святете Пасхою Твоїм святим духовним благословенням, щоб віра була всім, що споживають її, на спасення душі, на здоров'я і тілесне, і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу. Благословення Те, пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віки. Зробити так, щоб це все закінчилося якнайшвидше, ця війна і Україна перемогла. Ваша думка про це? Святкуємо сьогодні ми тут в Канаді з багатьма українцями, тут в Бремптон, але ви знаєте, Україна дуже-дуже близько кожної хвилини. Думаємо про українців, які може сьогодні не можуть так святкувати, чи в сховищі, чи в біженці, не в своїй хаті. Українці, хто будь-де, також хоче святкувати. Ми за вас святкуємо, за вас молимося. І тримаємо цю надію, що через найкоротший час
війна закінчиться і що до того часу і поза тим часом буде і така сильна міжнародна підтримка України і українців аж до свого кінця їхньої війни. Я знаю, що Канада, і ми знаємо, що Канада дуже допомагає Україні. Вона є не одна, навіть не з перших, а вона є найперша, що пішла на підтримку Україні. І ваша думка, що ще повинен зробити канадійська влада для того, щоб якнайшвидше війна в Україні завершилась? Канада співпрацює. Тісно співпрацює зі своїми союзниками і в НАТО, і в Європі, і з друзями по цілому світі, щоб підтримувати той консенсус, щоб організувати, координувати ту допомогу, яка надає Канада. І ми так далі будемо працювати. І ми бачимо, як кожного дня, кожного тижня нові потреби є і йде нова допомога. Чи це від Канади, чи від Штатів, від Великої Британії, від Литви, від Естонії. Зі всіх сторін йде допомога Україні. І ми є частина тої міжнародної співпраці і підтримки України. Але, так як ви сказали, вже дуже багато допомоги і підтримки, і тих support services для українців, які хочуть тут трошки побути в Канаді, щоб бути в безпеці, в спокою, поки їхні рідні і друзі далі залишаються в Україні. І надіюся, я думаю, що українці хочуть вертатися до України. І так ми надіємося на це теж. Христос воскрес, аби найшвидше наша Україна перемогла. Абсолютно. Христос воскрес. Дякую.